Good morning, my dear children. I'm glad to see you again. Доброго ранку, мої любі дітки. Я рада бачити вас знову. Today we will learn new words and phrases. Сьогодні ми з вами будемо вчити нові слова і фрази. Let's have a look. Давайте поглянемо. What I have. Що в мене є? Якщо вчитель вітається до дітей. Good morning, children. Дітки відповідають «Good morning, teacher», тому що «teacher» – це в нас вчитель. Окей, let's repeat part of the day. Давайте повторимо частини дня. Коли сонечко тільки-тільки прокидається, ми моню п'ємо, отже це «good morning». Коли сонечко високо-високо вгорі, то дітки сідають в автобус і їдуть додому. «Av» – це «noon», «good morning». Afternoon. Коли сонечко сідає, наш хлопчик Іван виходить грати в футбол. Good evening. Good evening. І коли зірочки з'являються на небі, то ми говоримо good night. Доброї ночі. Good night. І типу нас опілочки протягуємо. Good night. Тягнемо нас опілочки. Окей. Let's watch a video from YouTube. Давайте подивимося відео from YouTube із YouTube. Just a minute. I share my video. Я поділюсь з вами своїм відео. Let's watch. I. I – це я. Пам'ятаєте, ми говорили, щось в око потрапило. I – в око щось потрапило. Дивіться, якщо у нас з вами I стоїть на початку речення, з великої літери пишеться, перекладається я. Може стояти всередині речення і також з великої літери читаємо я. Але якщо ми бачимо худеньку, довгу паличку всередині слова, то ми читаємо як звук Л, тому що це зовсім різні літери. У середині слова. Це буде, може бути, на початку слова у слові lesson. Якщо ми бачимо паличку, приєднану до слова, то це звук Л. А якщо вона стоїть окремо, значить це я. Я. Ай. Я. Ай. Щось мені в око потрапило. Ай. He. Як запам'ятати, що he – це він? Уявіть, що у вас в класі є неслухняний хлопчик. І він сидить на уроці. Хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі-хі. І сміється. Якщо хі-хі-хі, значить це хлопчик. She. Так. А тепер у вас в класі є дуже відповідальна вона. Вона. Коли хлопчик нечемно себе веде, вона піднімає ручку і каже «Ш! Тихо! Ш-ш-ш! Отже, she – це вона. Вона йому довго говорила «Ш-ш-ш!» А він не слухався, вона підняла ручку і говорить «Teacher! Вчителько, він заважає мені!» Так? She. She – вона. It. It. Так, давайте звернемося до слова it. В англійській мові все, що не людина, буде it. Наприклад, копібук, копібук, зошит буде it. Мишка комп'ютерна буде it. Що ще? Наприклад, у мене тут поруч є кеглі, да? Буде теж it. Все воно. Тепер дивіться, навіть якщо біжить собачка, це теж буде it. Комп'ютер, піца, лемонейд, все це буде it. Якщо у нас з вами grandfather, дідусь, father, uncle, brother, це все буде he, тому що це у нас чоловіки. Man, це буде he. Grandmother, mother, aunt, sister, girl, це все буде she. Все інше у нас з вами буде it. Тобто песик, котик, тваринки, іграшки,
шкільне приладдя, транспорт, все це буде it. В англійській мові предмети не мають чоловічого роду. У нас зошит – він, а в них зошит – це воно, це не істота. Окей, let's continue. It. Зверніть увагу, що читається не через нашу букву «і» – «ід», а ближче до «и» – «it». Тепер поговоримо про слово «you». Дуже часто слово «you» перекладають «ти». Наприклад, «I love you». «Я love». «Люблю you» – тебе. Раджу запам'ятовувати це слово саме так, у фразі. «I love you». «Я люблю тебе». Але також «you». «I love you». «Я люблю вас». Як запам'ятати? Ми з вами можемо уявити, що в англійській мові всі дуже-дуже чемні говорять на «ви». Наприклад, ви ж не скажете мені, Катерина Валерівна, а ти нам домашню задала? Ні, ви скажете, Катерина Валерівна, а ви нам домашню задавали? Хоча я ж одна, а ви до мене звертаєтесь на «ви». От давайте уявимо, що в англійській мові всі дуже-дуже чемні, і вони до всіх звертаються на «ви». Хоч одна людина, хоч дві людини, вони звертаються на «ви». Отже, «I love you» перекладається «я люблю тебе», а також, якщо, наприклад, ви говорите це своїм батькам, «I love you» – «я люблю вас». Так. We. Це ми. Ось тут дуже цікаво. Як запам'ятати, що we – це ми? Беремо W, перевертаємо до гори дригом, і в нас виходить ми. І нам лишилось тільки згадати, яким же словом перекладається we. Звісно, що ми. We. Ми. We. They. Наступне слово, значить, дивіться, я вас особливо не на цьому не наголошувала, але ми трішечки неправильно вимовляємо поєднання літер TH. Спочатку навчимося читати, потім попрацюємо над вимовою. Дивіться, звук цей міжзубний, ніби кусаємо язичок. They. Тобто дуже-дуже часто дітки, коли слухають аудіювання, чують цей звук як «д». Тому що язичок швидко вдаряється в зубки і виходить «ди». «Дей». Так, «зей» – це вони. Якщо, наприклад, я стою, а хтось далеко від мене, тобто в грі я не беру участь, то це буде «дей». «Дей» – вони. «Дей». Video is over. Відео закінчилось. Let's continue our presentation. Продовжимо нашу презентацію. Окей, let's repeat. Давайте повторимо. He. He. Дивіться, тут бачите з великої літери. He. He-he-he-he. Сміявся. Він. А тут у нас he. З маленької літери. Теж. He-he-he-he. Сміявся він. Далі. She. She. Sh, sh. Серйозна дівчинка, правда? Sh, sh. She. Це в нас вона. Далі. It. It. Це в нас з вами it. З великої літери. It. З маленької літери. Що в нас може бути it? It is tree. It is a tree. Це є одне дерево. It is a bus. Це є один автобус. It is a globe. Це є один глобус. It is a book. Це є одна книжка. Окей, next. They. They. Тобто, якщо у нас особи, да, дві і більше осіб, не беруть участі у грі, тобто вас там немає, то ви кажете they, вони. Але якщо дві і більше осіб, і там є ви, тобто я і мої друзі, то це вже буде ми.
Якщо відношення до компанії людей не маєте, тоді they, якщо зі мною, отже, we, я і мої діти. Отже, хто пішов гуляти? Ми. We. Окей. Next. Open your book, please. Що зробити треба? Open, відкрити. Your book, ваші книжки, please. Please. Будь ласочка. Let's read. Давайте почитаємо. Окей. Page 7. Сторінка 7, 7. Так, just a minute. Lesson 3. Урок 3. Topic of the lesson. Тема уроку. I am 7. Мені є 7. Exercise 1. Вправа перша. Listen. Listen. Що зроби? Listen. Правильно, послухай. Next. Repeat. Repeat. Що зроби? Repeat. Повтори. Listen and repeat. Послухай і повтори. Читаємо. Let's read. Давайте читати. Are. Пам'ятайте, що в британському варіанті ми можемо сказати are. У American English ми можемо сказати are. Are. Як вам зручно? Я все-таки схиляюсь до британського варіанту. Are you chill? Are you chill? Чи ти Джил? Yes, I am. Yes, I am. Так, я є. Так, я є Джил. Окей, number two. Are you Rolly? Are you Rolly? Є ти Ролі або чи ти Ролі? No, no, ні. I am not. Я є не. Дивіться, в українській мові ми кажемо я не Ролі, а в англійській мові not стоїть в кінці. I am not. I am Polly. Я є Полі. I am Polly. Я є Полі. Next picture. Наступний малюночок. Number three. Is he flat? Is he flat? Чи він влад? Або можна перекласти. Є він влад? Тобто, дивіться, у нас з вами прибулець. Так? Цього прибульця звати Ролі. Запитує у дівчинки Оленки. Він запитує, чи ось цього хлопчика звати Влад? Що ж відповідає нам дівчинка? No, no, ні, he isn't, he isn't. Ні, він не Влад. He is Taras, he is Taras. Він Тарас. Дивіться, імена українські, імена в англійській мові мають по ідеї читатися так само, як в українській мові, як і назви міст. Навіть указ є такий, що назви міст не змінюються. Тобто, якщо це Київ, то мають так і прочитати Київ. Просто справа в тому, що якщо ми пишемо транслітерацію, іноземці читають наші імена на той лад, якими фонетичними правилами вони користуються. Тобто, якщо ваше ім'я англійською мовою перекручене, це не означає, що воно має так звучати англійською мовою. Просто іноземці не можуть його таким чином вимовити. Далі, number four, номер 4. Is she Kate? Дивіться, у нас сьогодні з'являється нова орфограма. SH, буква сполучення SH, або якщо по звукам говорити, звуки с, х, читається як одним звуком ш. Як запам'ятати? Дивіться, ось це у нас змія. Тепер, є у нас ще, крім змій, гримучі змії. Значить, ми уявляємо, що вона ось тут висунула язичок. Зараз я тоненьку таку зроблю.
Чи тут у нас язичок, змія висолопала. А ось тут у гримучої змії така шишечка, якою вона торохтить, і в неї виходить такий звук, як ніби ш. От ми з вами запам'ятовуємо, що якщо поруч з H стоїть гримуча змія, і вона трясе оцим хвостиком, у нас виходить звук ш. Отже, ши-і, ші, ші. Is she Kate? А ми пам'ятаємо, що she – це вона. Є вона Kate? Є вона Kate? Або чи вона Kate? No! Ні. Знову CH. She isn't. No, she isn't. Ні, вона не є. А в англійській, бачите, спочатку є, а потім не. Вона є не Катя, да? Вона є не Кейт. She is Оксана. She is Оксана. Вона є Оксана. Так, very good. Let's see a next picture. Давайте, let's have a look. Next picture. Давайте поглянемо на наступний малюночок. Page 7. Just a minute. Page 7. Сторінка теж. The same. Number 7. Number exercise 2. What we need to do? Що нам треба зробити? Look. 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 Поглянь. Далі. Say, say, скажи, say, say, скажи, тобто look, подивись, say, скажи. Так, на що варто звернути увагу? Дивимось на імена, які зображені на футболочках. Читаємо т і м. Тім, тім. Are you Tim? Yes, I am. Окей, Ben. Далі тут вставляємо. Ось на місці трьох пропущених крапочок треба вставити ім'я. Is he Ben? Є він Ben? Yes. Тепер дивіться, коли ми вибудовуємо коротку відповідь, треба оці. Зараз я зітру, щоб вас не відволікати. Треба ось ці останні два слова поставити в зворотньому порядку. Тобто ось це буде другим, а це буде третім. Yes, he is. Yes, he is. Дивіться, тут так само. А, ну тут трішки не те правило. Are you? Чи ти Тім? Ну ти ж не будеш відповідати, ти є Тім або так, ти є. Тому, якщо вас питають, є ти Тім, ти відповідаєш, так, я є. А якщо змінюється у нас з вами особа, змінюється форма допоміжного дієслова. Трішки нам ще рано це вчить. Так, отже, is he Ben? Yes, he is. В зворотньому порядку. Так, знову ім'я вставляємо. Is she Pam? No. Що тут ставимо в зворотньому порядку? It's number two, it's number three. No, she isn't. No, she is. Я помилилася. Дивіться, якщо no, отже, нам ось тут треба інше ім'я написати, наприклад, Кейт. Ось так. Is she Kate? Is she Kate? Є вона Катя? No. She is. А потім ще під номером 4 треба буде поставити заперечну частинку not. Not. No. She is not. Дивіться, в українській мові ми кажемо ні, я не Катя. Ні. Пальчику покажу. Ні.
Це перше заперечення. Потім ще є заперечна частинка «не Катя». В англійській мові так само, тільки заперечна частинка, друга заперечна частинка, стоїть в кінці речення. No, she is not. І тепер треба сказати, як же ж дівчинку звати. She is Pam. She is Pam. She is Pam. Окей. Next. Exercise 3. Вправа третя. Page 8. Page. Сторінка 8. 8. Що нам треба зробити? Listen. Listen. Послухай and repeat. І повтори. Listen. Послухай. Repeat. Повтори. Зараз ми з вами послухаємо. So sorry. Just please. Lesson 3. Exercise 3A. Listen and repeat. Так, одну хвилиночку. Let's listen. Давайте слухати. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay. Lesson three. Other video, наступне відео. Audio, I'm sorry. Lesson 3. Exercise 3. Okay, let's listen. B. Listen and point. 6. 3. 10. 5. 2, 7, 1, 8, 4, 9. Oh, не встигла. Lesson 3. Exercise 3B. Listen and point. 6, 3, 10, 5, 2, 7, 1. 8, 4, 9. Lesson 3. Exercise 3B. Listen and point. 6, 6, 3, 10, 10, 5, 5, 2, 2, 7, 7, 1, 1, 8, 8, 4, 9, 9. Lesson 3. Тобто нам треба було встигнути поставити цифри під час того, як диктор вимовляє дуже швидко, правда? Під час того, як диктор їх промовляє. Отже, listen. Це послухай, point, поїзд. Їде, ви на нього пальчиком показуєте. Point, покажи. Next picture, наступний малюночок. Just a minute. I'll share a bigger presentation, поширю більшу презентацію.
Listen and write numbers. Listen, послухай, write, запиши numbers, номери. Знову треба меншу. It's last audio for today. Це останнє аудіо на сьогодні. Lesson 3. Just a minute. Let's listen. Давайте послухаємо. Exercise 4A. Exercise 4. Вправа 4. Listen. Listen. Послухай. Write. Запиши. Numbers. Номери. Дивіться, слово write дуже схоже на rider. Уявіть собі, що райдер з мультфільму, да? Щенячий патруль переписується з кимось у телефоні. Райдер, write, пише. Let's listen. Listen and write numbers. One. How old are you, Tim? I am 7. Two. How old is Nora? She is 10. 3. How old is your friend, Pete? He is 8. 4. How old are Lynn and Emma? They are 5. І тепер нам Lesson треба 3. Перекласти те, Exercise що ми почули. 4A. Listen and write numbers. 1. How old are you, Tim? How old are you, Tim? Скільки тобі років, Tim? I am 7. I am 7. Мені 7. 2. How old is Nora? How old is Nora? Скільки років Норі? She is 10. She is 10. Їй є 10. 3. How old is your friend, Pete? How old? Скільки твоєму другові, Піт? He is 8. А скільки твоєму другові, Пітові? He is 8, йому 8. 4. How old are Lynn and Emma? How old? Скільки років? Lynn and Emma. Ліні та Еммі. They are 5. They are 5. Їм є 5. І можемо сказати... He is 7, she is 10, знову хлопчик. He is 8, number 5, they are, ось бачите останнє, змінюється форма дієслова. They are 5, їм є 5. Okay. And homework і домашнє завдання. Let's read. Read red book. Читати червону книжку. Read. Let's read. Давайте читати. Сьогодні читаємо з вами ми голосну літеру I, яка в закритому складі читається як I. Let's start. It is. Якщо можемо шапочку домалювати, це B. Big, sit, pig, kid, six, далі імена, Tim, Bill, Liz, Kim, Bill, is, six, Білові є 6, Liz is a kid, Ліза є E можна перекласти словом один, одна, kid, дитина, kids, це діти, kid, дитина. It's your home task, це ваше домашнє завдання. And writing exercise, письмові справи, тут не складно. Дивіться, вам треба переписати слова ось так, як вони є. І біля них поставити
numbers, numeri, da? Let's try, давайте спробуем. Читаємо. Seven, це в нас сім. Five, що в нас за цифра? Five, тут ставимо. Давайте я вам одну допоможу. Five, п'ять. Two, eight. У цьому слові GH не читається. Тому й виходить eight. Next. Six. Пишемо на циферку. TH – це на звук може бути з, а може бути с. В даному випадку с. Three. Пишемо. Nine. Найгарніша. One. Пишемо цю цифру. Ten. Пишемо цифру. Four. І тут пишемо цифру. Давайте ми з вами повторимо. Я вам згадала відео влітку цифри до 12. І так, one – це як вантажівка. Вантажівка, одна вантажівка. Two – це в нас two – поїзд їде з двома вагончиками. Three – можна прочитати ще як free. Уявляємо картошку фрі. Ви, наприклад, залишили цілу пачку, а прийшли, там три штучки лишилось. Free. Four. Дуже схоже на слово фотоапарат. Наприклад, є в магазині 4 фотоапарата, ви не можете, який же ж вам більше подобається. Four. Фотоапарат або фото, 4 фото. Five. Give me five. Дай 5. Give me five. Слово six. Six. Схоже на сік. 6 соків стоїть. Six. Як сік, да? Seven. Можна запам'ятати, наприклад, seven. Як кіт, да? Є у мультику Little Charmers, маленькі чарівниці. Кіт seven. Eight. Ми запам'ятовували ніби вісімка, йде з парасолькою, вам нема парасольки. Ей, ти, йди сюди. Nine. Найгарніша. Nine. Найгарніша дев'ятка. Ten. Ten. Тенісний м'яч. Ten. Бо там нолик біля десятки, як тенісний м'яч. Так, це буде ваше перше завдання. Переписати слова, написати homework в зошиті. Далі. Переписати слова і розставити цифри біля них. Так, second exercise, друга вправа. Вам треба написати number one, якщо це дівчинка, то це хто? He, she, it. І поруч обрати слово. Number two, пишемо номер два. Не пишемо, да? Не малюємо ми нічого, просто пишемо циферку один і обираємо слово, яке нам підходить. Number two – це в нас собака. Ми дивимося, собака – це хто? He, she, it. Обираємо і пишемо поруч. Окей, three – третій у нас хлопчик. Теж думаємо, boy – це в нас хто? He, she, it. І пишемо поруч. І не забуваємо, що she – це хі-хі, ой. Пробачте, будь ласка, хі – це хі. Хі-хі-хі. Хто в нас сміється? Бой, да, сміється. Ш-ш. Серйозна в нас. Ш-ш. Вона. Ш-ш. Серйозна вона. І все, що не людина в англійській мові, буде it. Є винятки. Якщо ви точно знаєте, що це ваша собачка і що це хлопчик, то ви можете сказати «He is my dog», бо він хлопчик, ви знаєте його стать. Або, наприклад, у дівчинки собачки бантик зав'язаний на голові, то ви теж можете сказати «She is my dog», вона моя, це, вона є мій песик. Так, і ще, наприклад, лялька. Ну, лялька, да, 100% це дівчинка, якщо там в неї косички, сукня. Тоді ви теж можете сказати «She is my doll».
Але це, якщо напевно, ви знаєте, що це стать у цієї іграшки чоловіча або жіноча. Окей, you have a list of words. Ви отримаєте зараз список слів. Reading, читання. Page 8, сторінка 8. And writing, і письмово, дві вправи коротеньких. Thank you for attention. Дякую за увагу. See you next time. Побачимось наступного разу.